А от на першовересневій лінійці у київській елітній французькій школі VIP дітки думали точно не про оцінки. Ось такими дрібничками, мабуть, VIP-батьки стимулюють своїх чад до навчання. До речі, саме в цій школі донедавна гризли граніт науки і молодші доньки екс-президента Віктора Ющенка – Софійка та Христина. А цього року на святкову лінійку при повному параді притопали шестирічна донька Арфушів Емілі та її однолітка Софія Ніколь – донька нардепа Миколи Катеринчука. А доця порадувала татка посмішкою на всі 32 та святковою вишиванкою під модним плащиком. От тільки зачіска підвела. Косичка розстрілась. Та мама завжди на поготові. І урочисті моменти фіксувала, і недоліки усувала. Все, аварія устранена. А в родині видавця Валіда Арфуша доньку на 1 вересня збирали усією родиною. Валід готувала овсяну кашку, а я гладила платі. А зачіскою, не повірите, опікувався знаменитий тато. Я займаюся завжди прическами. Виявляється, шестирічні доньки Катеринчуків і Арфушів не розлий вода подружки. Разом святкують дні народження, разом йдуть у перший клас. От тільки погляди на майбутнє не збігаються. Вона буде бізнесменом. Послідно, що сказала, вона хоче бути стилістом, да, Емілі? Ні, вона буде організовувати Євровідення. А, да. Може, тому і віддали батьки своїх амбіційних дівчат у елітну французьку школу, бо тут парле де франце навчають вже з 3 років. До того ж, це єдина в Києві школа, що має ліцензію Міністерства освіти Франції. Стіни тут не золоті, але навчання, за неофіційними даними, коштує 37 тисяч гривень на рік. Натомість за такі гроші дітки отримують не лише елітну освіту, а й цілодобову охорону і особистого дієтолога. І харчуються не в столовці, а у шкільному ресторані, де в меню вишукані французькі страви. Блинці з шампіньйонами, сирний і цибулеві супи і навіть національна страва поташ – французький суп-пюре з перетертих овочів. Нема хіба що найвідомішої страви. Розливки ми, звісно, не робимо, нам санстанція не розрішить. До того ж, платне навчання додає плюсів і батькам, яким не потрібно бігати по магазинах за книжками та зошитами. Тетраді, книги. Та ми книг не покупали, тому що, мабуть, тут все вигадують. Та коли батьки ходили в школу, таких прибамбасів не було. Що ж казати про найнеобхідніше? Я хотів ранець, а його не було, не можна було знайти. І в мене був портфель. Мені батько сказав, ти йдеш в школу по дорозі, ти все ж в одній руці, а повертаєшся, вже неси в іншій. Тобто не таким не був. Але постійно бути у формі юному Катеринчукові допомагали традиційні хлопчачі розваги на кшталт надери сусіду чуба. Ми постійно билися в школі. І мама мені казала, я тебе відправляю, кажу, в школу як новий рубль, а ти приходиш як стара затерта копійка. Бо я приходив обдерти весь побитий. Навряд чи чарівні першоклашки Софії Ніколь Катеринчук та Емілі Арфуш наслідуватимуть приклад батьків. Бо в цій школі виховують справжніх леді, чи то на французький манер мадмуазелів. Цілих 2 мадемуазелі або панночки привів на 1 вересня політик, екс-спікер Верховної Ради, кандидат в президенти Арсеній Яценюк. Свято для нарядних дівчат починалося з дощу з стіною, калюш по коліно та холодригою плюс 13. Арсеній Петрович перший раз в перший клас привів свою молодшу доцю Софійку та у 5 клас старшу Христинку. Мала Софія досить впевнено вперше переступила поріг школи. Мабуть, тому що міцно тримала тата за палець. Перший раз в перший клас. Страшно? Та дитинка прийшла до школи неабияк підкована. Постарався тато. Хто тебе вчив читати, доця? Де я вчив? Розкажи. У Турції. Що ми читали? Колобок. Так, і як ти читала? Гарно читала? Так. До речі, як виявилось, у тата Софійка вдалася не тільки жвавим розумом і ефектною білявою шевелюрою, а й голосом. Софійка має сильний голос, напевно, як у тата. І збиралися в цьому році віддавати музичну школу по класу вокала. Як співає Арсеній Яценюк, нам чути не доводилось. А от як юна Софійка читала на лінійці віршика, відзняли. Зустрічай же школа нас! Та й судячи з планів на майбутнє, гарнуня доця точно вдалася у тата. Вже у свої 6 років демонструє неабиякі здібності аналітика. Вона аналітик. Мені здається, тому що вона дуже любить гратися конструкторами, задає дуже багато складних запитань батькам. Наприклад, вона дуже цікавиться космосом. Ми вже всі енциклопедії дитячі проштудували, і вона знає планети, і вона хоче бути космонавтом. Навряд чи Арсеній Петрович наважиться відправити доцю в космос. Та й мала все-таки, попри космос, цікавиться більш земними справами – медициною. Уявіть, я хотів бути лікарем. Ви знаєте, я рік ним практично пропрацював, будучи головою Верховної Ради України. Я чогось думаю, що вона буде чи біологом, чи хіміком, чи лікарем, тому що вона дуже цікавиться станом людського організму. Тобто ми дуже часто в енциклопедії дивимося,
де що знаходиться всередині у людини. Кого йде лікуватиме Софійка в майбутньому, як тато депутатів в Раді чи пацієнтів в лікарні, покаже час. Натомість поки що тренуватиметься на зайчиках. Вона взяла сьогодні зайчика плюшевого, в неї лежить портфель. І якщо для іграшки у величезному фіолетовому портфелі Софійки знайшлося місце, то для бутербродів поки що ні. Їх сестрички Яценюки носитимуть вже на уроки з 2 вересня. Христинка, ти розкажи про бутерброд. Дає твій мама бутерброд? Так, мама мене загодовує бутербродами. І багато тоді дає? Ну, 2. До речі, попри стереотипи, що відомі політики повинні навчати своїх дітей, якщо не в Швейцарії, то хоча б у скажено дорогій приватній школі, своїх доньок пан Яценюк привів до звичайної безкоштовної державної школи з поглибленим вивченням англійської мови. У нас була спроба з старшою донькою, з Христиною, відправити до однієї з приватних шкіл. Вона провчилась рік, і я просто прийняв рішення забрати звідти. Там повна невідповідність сумі і навчанню, але, в принципі, вважаю, що класична система освіти, вона сьогодні є потужніша, ніж будь-яка інша. Тож у безпонтову школу доньки Арсенія Яценюка прийшли зовсім без понтів. У звичайній синій формі, без декорування камінцями Сваровські та сумочками Прада замість ранців. На вході до закладу не стояло 3 пости охорони, а всередині наушнів чекав звичайний свіжий ремонт. Єдине, що трохи зіпсувало дітям свято – злива, через яку школярів з батьками спочатку заганяли в приміщення, а потім знову на вулицю. Довелося у натовпі поштовхатися і Арсенію Петровичу, що аж ніяк не завадило йому через 10 хвилин сказати урочисту промову на лінійці. Доця слухала татка так уважно, що навіть не помічала, як на неї задивлялися хлопці. Натуральна блондинка, висока та струнка, виділялася серед першокласників і ефектним рожевим плащиком. А зважаючи на гарненьке личко, нагадувала свою улюблену іграшку – ляльку Барбі. Тож, Арсенію Петровичу, тримайтеся. Здається, Кенів кавалерів у такої красуні буде сила силенна. Ну а поки усім школярам міцних зубків, аби впевнено гризти граніт науки.